вакцинація. Дивіться, що відбулося? Жінку покусала собака. В неї залишились сліди цих укусів. Жінка звертається до суду і мотивує тим, що їй доводиться носити там одяг з довгими рукавами і з... для чого? Як? Ну, прикривати, прикривати ці частини тіла. Суддя щось сказав чи сказала, там вказано в статті суддя? Ні, сказала, статті нема. А від судді ми отримали такий меседж, який? Жіночка, вам вже 60 років, яка може бути краса в такому місці? Де порушення? Ну, те, що це дискримінація за віком. Стаття 8 і 9. Це тактовності. Дискримінація за віком. Дискримінація за віком. Де тут про вік? Ну от, людина за ознаками раси, статі, національної... Раси там є? Нема. Статі є? Є. Нема. Жіночку. Да, жіночку 60 років, тобто жінка 60 років. Де тут про вік? Цінність 5, чітко про вік, пункт 5.2. То Болгарська, ми про етику. А тут стосовно статі. Ми мусимо ще тут десь щось. Ну, тактовність, вічливість, тому що вона трошки неважливо це сказала, тому що не можна говорити, що людина там старшого віку вже не може бути красивою. У нас є фотомодель в такому віці і нічого. А якщо судді 60 років? Вона сама каже, що... Це її способи. Вона собі сама про це говорить. Ніхто її не забороняє. Але вона не має права це прийти казати. Якби мені жіночка сказала, то я би саме відреагувала. Дивіться, задача за зв'язочки. Класно, це такий кейс, такий дискусійний. Завжди дискусійний. В чому? Навіщо дані ці задачі? Може, це чоловік був суддя? Він сказав, жіночку, вам 60, типу, ви вже... Підводячи до завтрашнього... Підводячи до завтрашньої роботи, в плані використання інструменту дисциплінарна скарга, порушення суддею кодексу етики – це є підставою для дисциплінарної скарги. Я роздам вам зразок дисциплінарний. Там у вас буде лише там 8 строчок для того, щоб викласти, в чому саме порушення. Я про це завтра детально скажу. Якщо ви кажете порушення статті 8, порушення за статтю, яку відповідь ви отримуєте? Не можна за статтю, звичайно. Ми дві правки сказали. Ну, звертаємо увагу, так? Да? За статтю – до свідання. Але дивіться, там вже тощо. Формуйте, ви ж юристи, так? Це ж не означає, що юристи. Це вичерпний перелік. Вісім строчок, якщо втиснете туди, це ж не вичерпний втисне. Перелік. Втисне. Я думаю, тут железобетонна тактовність і вічливість. Якщо ви будете по цьому кейсу писати дисциплінарну скаргу, посилаючись на статтю 8, пишіть тактовність, а не вік. По віку буде відмова. Ні, про вік тут не слова. Якщо ж кажу, якщо це чоловік, так на майбутнє, щоб ви... А якщо це чоловік суддя і до жінки за статтю, він так сказав, бо вона старша і вона йому не була жінка. Можна також так, жінка. Тактовність працює. Ні, однозначно. По віку тут буде дискусія. Покажіть мені, де тут по віку. Ну, і вони будуть праві. Далі. Так. І останнє, так, суддя прогулював, відсутній на робочому місяці був впродовж 9 робочих днів. Крім того, він мав бути на стажуванні в антиляційному суді на 5 календарних днів, куди був відряджений головою суду, але він туди не прийшов. В даному випадку стаття 7 порушена. Чому? Суддя повинен старанно неупереджено виконувати впевнені обов'язки та вживати заходи для поглиблення своїх знань та вдосконалення практичних навичок. Ну, він на стажування мав виїхати, тому порушив цю стажування. В нього був наказ відрядження, плюс не виходив на роботу порушення, так мовити, трудової дисципліни. Угу. І це результат дисциплінарна скарга. Стаття 8. За яке слово ви? Так, візьмете, щоб так... Поглиблення своїх знань, вдосконалення професіонального стажування. Нема старанності і ігнорування поглиблення. Це можна трактувати як порушення. І цінність шоста, саме компетентність і старанність. Дякую, супер. Я по попередньому все-таки не згідна з вами, тому що в нас у преамбулі кодексу суддівської етики написано, що аналогічні принципи – це є основа цього кодексу. І на підставі аналогічних принципів цей кодекс етики інформується. Зараз в аналогічних принципах говориться про вік і згадується про вік. Вже ми можемо спокійно згадувати тут про вік. Може,
ну, як на деяку статтю кодексу етики. Ні, стосовно якраз дискримінації, тому що серед... Ну, це потрібно буде доводити і розписувати це, в тій скарзі, що дивіться. Але оскільки Кожбогоровський, в принципі, є основою, можна спокійно посилатися і на них, і посилатися на те, що тощо, це мало на увазі статті 8, тощо, це мало на увазі всі інші параметри дискримінації, всі інші випадки дискримінації. Бачите, як ми сьогодні не зря витратили час. Ви вважали, що дискримінація за віком – це не етично. Виявляється, в українському кодексі суддівської етики це етично. Але ви дізналися про класні бангалорські принципи, на які можна послатися. Супер. А наступна група? Можна я звідти? Власне, я так скажу. Так, да, да, приклади, які у вас? 5 чи 70. Ну, п'ятий. Коротко, в чому? П'ятий. Це в соцмережі виміщений знімок, де суддя обіймається з пляшкою в руці. Ага. Це що, це етично чи ні? Це типу з кодексу, це і порушення статті 20, коли суддя може розміщувати комунікувати важливу інформацію, використання якої не задає шкоду авторитету судді судової змати. А по бангалорських принципах це є як цінність 4.4.2, коли суддя повинен добровільно хоче погоджувати зобаченнями щодо своєї поведінки. І поведінка суддів повинна узгоджувати за своїм фактом до питання. Всі погоджуються? Ну, це, все, що в соцмережі, це 20. Ні, ну тут я ще виділяла і третю статтю в кодексі, коли щодо докладання зусиль, щоб його побудити, щоб ну, це третя, була третя там до кожного. Ну, тобто, з таким... Шостий. Шостий, зараз можу. Дальше. Шосте, це коли голова місцевого суду на зустрічі з представниками організації повинна взяти контроль над розглядом конкретної справи. Тут в нас порушення статті 2 і 13. Тобто суддя має вимагати будь-якого незаконного впливу на його діяльність, бути незалежним від своїх колег. А, не має права використовувати своє посадове становище. А стаття 13 безпосередньо стосується щодо судді, який перебуває на адміністративній посаді. І він повинен отримуватися від висловлення, які можуть призвести до виникнення сумнівів в єдиному статусі суддів і в тому, що професійні судді здійснюють колективне вирішення питання організації роботи суддів. Що відбулося? Хотілося б цей приклад трошки прокоментувати. Прийшла громадськість. Я так розумію, така шумна громадськість прийшла і каже, її біда, у вас бардак, голова суду, у вас там судді. Для того, щоб цей градус трошки знизити, да? Суддя сказав, що він сказав, не допомагав. Я візьму на, дослівно, як там, я візьму на контроль цю справу. Громадськість задоволена пішла собі, там якось правопорушення не відбулося, але ви побачили в цих діях порушення кодексу етики. Так? Якщо по факту розібрати, то так. Ну, так не факт, що він застосував їх, він міг просто поговорити, скоріше за все, так і буде. Суддя не має права своїми висловлюваннями ще особистих інтересів чи інтересів інших осіб, він не повинен дозволяти цього іншим. Не стаття друга. Суддя, який перебуває на адміністративній посаді, має утримувати за відповідки дій або висловлювання. Це було висловлювання. Це чітко передбачено в кодексі. З прикладу, наприклад, я подаю заяву до суду, суддя перед судовим засіданням мені говорить, забирай свою заяву, забери в людини гроші і все йде. Хоча в мене рішення, я програв квартиру. Тільки за те, що він так не здобувся. Я, звісно, цього суддю зробив. Це медіація. Українська реалія медіація. До судового вирішити спору. Забирає гроші. Ну, є багато таких фактів. Тобто, ну, в такій ситуації пишете скаргу чи ні? Я би написала. Ну, на вашу думку. Я би, може, і написала, але порушила. Знаєте, що, ну, це можна використати як порушення. Дійсно, він підірвав авторитет судової системи тим, що він десь публічно заявив, що має якісь Він це підкреслив, ну, такий свій цей статус, що він все-таки голова, як ну, там вищий
І це такий же меседж голові суду, так поосторожніше з громадськістю. І громадськість може ваші благі наміри використати проти вас. Наступний приклад. В справі було ухвалено вирок, за яким виправдали особу, апеляція скасувала цей вирок і ухвалила новий. І суддя дав інтерв'ю ЗМІ, прокоментувавши, що апеляційний суд незаконно ухвалив рішення, як і тиск контраційних прокурорів. Тут у нас є порушення 10 і 12 статті. То 10 – це, що суддя повинен утримуватися від будь-яких дій умовлених, що можуть призвести до виникнення сумнівів в рівності. Знову ж таки, про здійснення правосуддя, а 12-та, щодо того, що суддя не має права робити заявку, готувати ЗМІ справи, які перебувають провадження суду, але давати сумніву судові рішення, що набрали законної сили. Є рішення апеляції, вона набрала законної сили, і його коментар, що там все незаконно, ну, він не мав права це порушення, так, це порушення. Він піддає сумніву рішення, яке набрало законної сили. А по принципах це а що ти подивився? Бо я знаю, у нас такий кейс був, що суддя писала свою позицію в рішенні. Це правда? Ні, не в судовому рішенні, а просто після апеляції, коли апеляція інша прийняла, вона просто написала в постіг в Фейсбуці про те, що, ну, що вона... я відначально не погоджую. Ну, але тут чітко, ну, так, сказав, що це від тиску всіх працівників. Я не погоджуюсь з рішенням цього написано, а двоє, що... Бачите, знаючи подробиці справи, ми можемо використати це. Або... Ну, знаєте, що така зловмисна? І це вже дисциплінарка, яка може спрацювати. У вас ще один приклад, так? Суддя кожного дня на годину або більше запізнювався на роботу без поважних причин, хоча мав призначені справи. Також він дорогував вимоги рішення Ради суддів і наказ голови суду, відповідно до яких під час виборчого процесу він повинен був мобільно з'являтися до суду за 2-3 години після автоматичного розподілу справ. І після двох випадків, коли він не забезпечив телефонний зв'язок з ним, справи були перерозподілені на інших судів. Типова ситуація? Монітори. Да, приходимо на 11-ту, справа невчасно. Невчасно. Добре, давайте приходити на перше судове засідання. На перше. Бо на першому засіданні не було попередніх, де можна там якось пояснити причину. Дуже багато випадків, а там ще на роботі нікого немає. Чи є це підставою для дисциплінарочки? За якою статтею кодексу? Я думаю, що це про старанно і необережно виконувати прикладені обов'язки і, ну, і вживати заходів для поглиблення знань і вдосконалення практичних навиків. І 8 стаття. Є у вас такі соні, що не ходять на роботу? Дуже багато. Реагуйте. Нас голова суду проводить наради. Реагуйте. В Дніпрі одночасно з розглядом 11 справ про адмінправопорушення, ще був прийом голови суду людей. Це я був в Дніпрі з моніторами, і ми це зафіксували. Одночасно. Ну, якось, як ви це побачили, написали, ця практика, вона зникла. Але, ну, а це було, і казали, ну, це нормально, що в переривчиках це ще прийом. Дякую вам. Ну, хлопці, ваш вихід. Наш вихід? Так. Да. Виходите, що сидите, що чистовуєте. І кава, так? Да? Так, кава. Чекаємо. Так, дев'ятий приклад. Що там відбулося? Відбулося наступне, що один журналюга, на його думку, звернувся до суду, що, на його думку журналіста, є гучна кримінальна справа, і він вимагає, що він вимагає, надати інформацію про результати. Суддя відмовився надати інформацію. До речі,
самі стикалися з подібною ситуацією, тому дуже цікавий випадок. Чи є там порушення? На нашу думку, є. З Кодексу суддівської етики це 11 стаття. Що суддя повинен проявляти повагу до права на інформацію про судовий розгляд та не допускати порушення принципу власності процесу. І? Так. І відповідно, що суддя, відповідно до законодавства, а має... А здається, що він надає можливість отримати інформацію. Наступне речення. Наступне, так, але має і відповідно, в принципі, так, що надає ЗМІ можливість отримати інформацію. Так, так. 10. Була ухвала районного суду на арешт банку, рахунків банку, і було порушено принцип територіальної підсудності. Ця справа розглядалася на засіданні ВРП, верніше. Суддя почав виправдовувати те, що у нього п'ятирічний термін там закінчується, і були що? Так. І відповідно п'ятирічний, що на нього чинився тиск. Вона, на нашу думку, це де друга стаття, що це був незаконний вплив на його діяльність, на діяльність суду. Ну, чому? В принципі. Маєш на тут вважаєш, що не так, то друга частина. Що відбулося? Ну, в одне речення просто. Що відбулося? Відбулося, що за слів судді на нього чинився тиск. І він піддався коли? Він піддався коли? Він піддався коли? Він коли була ухвала? З порушенням процесуального законодавства коли ухвала. Хто каже, що ця ухвала ніяк не вплинула, але менше з тим. По-перше, ми вже перевіряємо, чи подавав він заяву про тиск. Так. Ми вже знаємо, де перевірити. Якщо ні, перевіряємо його декларацію доброчесності. Де він відповідав, чи чинився на нього тиск, чи ні, чи там правду він сказав. І потім оце все підкріплюємо ще й порушенням етики, оскільки піддався впливу. Зрозуміло, так? Друга, і ще, ще... Друга 19 виходить. Так, приклад 11. Під час... винесення постанови по кримінальній справі на радчій кімнаті перебували сторонні особи. Так, на нашу думку, це порушення статті 10-ї кодексу судів. Прошу. 10-ї. А що 10-ї? Суддя повинен виконувати обов'язки судді безсторонньо, непереджено, утримати собі так. А як 14, так? 14? Суддя повинен вникатися до процесуальних взаємовідносин з одним з учасників. Подобається ця стаття. 14 це взагалі навіть поза процесуальним. Колеги Балітони, він прямо порушив нарадчу кімнату. Прямо порушення нарадчу кімнату. Фіксуйте то все і... інструмент є. І це актуальне порушення етики. Вона стала і пояснила, чого вона таке рішення прийняла. І потім порадила, як їм заново подати, змінити позов, щоб вони виграли. Мені здається, тут більше 14. Так, позапроцесуально. А тут в процесі. А тут в процесі, так? Вона нарадчі і... Нарадчі кімнати не виносили, ніку вона. Позапроцесуально це гарно, що те 14. У вас тут дії, будь-які дії, що можуть виникти,
призвести до виникнення сумнів, так? Ну так. Великі дії, словами, що призвести до виникнення сумнівів у рівності професійних суддів. А це порушення на речі кіна. Це не порушення, якби... Добре, добре. Ну і, наприклад, 12-й вже подібне було, що десь в соцмережах суддя розмістив фотографію, якийсь десь там молоток взяв, ну і відповідно там якісь гасло було не зовсім коректно, до речі. Це 20-та стаття. 20-та стаття, тобто, ну, участь судді в соціальних мережах. Це дає шкоду авторитету судді. Ну, авторитету судді. Дуже багато, так. Це красно. На фоні символів судової влади, це тобто зміни. Державний символ. Все, що соцмережі, це 20-та, да? Ось тут моніторимо, що там в соцмережах, і там вже то все придивляємося на 20-ту статтю Кодексу етики. У нас зараз кава-пауза, і ми далі про реєстри поговоримо. Як ви думаєте, де я взяв оці приклади? З реальних справ? Розкажіть справи. Ні, стільки справ не бачив. Я їх списав. Звідки, як думаєте? А, ВРП, по-моєму, видали. Щось виглядало точно ВРП. Є кодекс суддівської етики, прийнятий суддею. Через деякий час з'явився коментар до кодексу суддівської етики, придуманий суддями. В тому коментарі під кожною статтею, а в цьому випадку під 14-ю, самі судді навели приклади. Оце приклади з їх коментаря до кодексу суддівської етики. Саме в таких прикладах вони бачили порушення і колегам так рекомендували не ділити так. Тому оце все писали самі судді. І про той молоток, і про пляшку вони звідкись знають і вважають, що це також це не етично. Саме десь вони, походу, в якомусь своєму форумі бачили таке. От. Знаєте, що такі приклади вони є в коментованому кодексі суддівської етики. А зараз кава. І у нас залишилось.